Не дати коронавірусу не мігрувати. На Івано-Франківщині терміново розгортають блокпости через критичну ситуацію з різким збільшенням хворих. На в'їзді та виїзді з області чергуватиме поліція з медиками. Не пропускатимуть тих, хто з температурою та має симптоми застуди. Доправили вантажівками в регіон сьогодні і мобільний госпіталь. Його розгортають на території однієї з лікарень. І це додаткові понад 100 місць, оскільки ситуація критична і класти людей у медзакладах практично вже ніде. Жанна Дучак про епідситуацію далі. Ці вантажівки везуть на Івано-Франківщину перший мобільний шпиталь. Ситуація в регіоні критична. У лікарнях не вистачає місць. І такий шпиталь забезпечить понад сотнею додаткових ліжок. Їх треба розвернути, забезпечити киснем. Це серйозна робота. Вона потребує часу. Цей госпіталь мобільний, він передбачає обігрів. Ми підготовили інженерно-технічні комунікації. Це абсолютно самодостатній модуль. Розгорнуть його на території Богородчанської райлікарні. Виконати роботу обіцяють за 9 днів. А із самого медзакладу нині виписують пацієнтів. І терміново перепрофільовують під коронавірусних хворих. Буде перепрофільована лікарня, наповниться на монолікарню на 250 ліжок. Пацієнтів будуть поступово переведені в інші лікувальні заклади. На вчорашній день проведено бесіду і розмову з усіма лікарями, медичними. Першими вели перемовини з лікарями, які працюють в нас, після того середнім і молодшим медичним персоналом. На випадок, якщо не вистачатиме лікарів, у чиновників є план Б. До лікування пацієнтів залучатимуть викладачів медуніверситету. У нас проведені вчора переговори із ректором нашого медичного університету, проведені переговори з іншими лікарнями, де ми можемо взяти медичний персонал, щоб він працював тут. Попередньо проговорено про те, що науковці наші, які працюють на даний час з студентами віддалено, вони можуть надавати таку допомогу суботу. На сьогодні ковідна статистика в області така. Більше, ніж 700 нових інфікованих. І щоб коронавірус не мігрував, в'їзд і виїзд із Івано-Франківщини обмежать. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій наказала встановити блокпости. Карантинні блокпости з'являться біля тих населених пунктів, де найбільше хворих на ковід. Тут міритимуть температуру, а людей з характерними симптомами відправлятимуть до лікарень. Всього в області буде 16 таких постів. 5 із них працюватимуть цілодобово, як тут на в'їзді до Івано-Франківська. Решта – із 6 ранку до 9 вечора. Це буде мати дещо за пару днів віддалений ефект. Тобто 5-7 днів не раніше, коли ми будемо моніторити під ситуацію, і тільки тоді зрозуміємо, що десь ближче до кінця наступного тижня, чи потрібно ще вживати заходів додаткових, чи ми зупиняємось на тих, що є. А вже з понеділка на Івано-Франківщині закривають ресторани, кінотеатри та нічні клуби. Під забороною в області і усі масові заходи. Ці карантинні обмеження діятимуть щонайменше тиждень. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.